Додаткові класи для дітей з особливими освітніми потребами відкривають у Тернополі. Як відбувається навчання? У Тернополі оштрафували водія, який віз товар без акцизних марок на 1,5 мільйона гривень. З дитинства мріяв стати військовим. Підполковника Андрія Бойка поховали у Тернополі. Це загальноосвітня школа номер 10 в Тернополі. Тут навчається 14 дітей з особливими освітніми потребами. Десятирічний Павло – учень 4 А класу. Під час уроку з математики засвоювати матеріал хлопцеві допомагає асистентка вчительки Оксана Білоус. 12 знизу, 12. Лученка, підкреслюю. Так, тут у нас 12, підняти 12, 0. Працює з Павлом 4 рік, розповідає Оксана Білоус. Павлик у нас збуджений хлопчик. Ми стараємося під час роботи концентрувати увагу його. Як тебе звати? Мене звати Павлик. Привезем добре. А що ти в школі робиш? Читав. Читав, молодець. Класна керівниця Павла Ольга Ковальчук розповідає, щоб хлопець міг почуватися комфортно серед своїх однолітків, заздалегідь підготували їх до цього. Щоб діти були готові, що Павлик, можливо, буде чи вигукувати на уроці, чи виходити, щоб дітки не реагували на це. Діти дуже дружелюбно сприйняли Павлика, допомагають йому на перервах, на уроці. Соціалізація Павлика проходить досить успішно, на мою думку, адже він саме в цьому навчальному році вже почав виконувати абсолютно всі рухи і навіть брати участь у естафетах, а також почав говорити реченнями. Ольга Гумен водить свого 13-річного сина до спеціальної школи. У хлопця психічні розлади, тому наразі навчатися у звичайній школі він не може, розповідає жінка. Ми обирали серед різних закладів освітніх, і важливо ще, аби простір був безпечний для дитини, доступний для дитини. І, власне, тому ми зупинилися на спеціальному, скажімо, закладі освіти і вибрали індивідуальний план навчання. Це, скажімо так, такий перехідний етап до вже повного інклюзивного навчання в класі серед інших дітей. Ольга Гумен за фахом психологиня. Розповідає, діти, які навчаються в інклюзивних класах у загальноосвітніх навчальних закладах, потребують додаткового догляду. Потрібні асистенти дитини окремо, бо асистент вчителя виконує суто свою роботу освітнього процесу, але деякі діти потребують супроводу індивідуального, навіть в планах гігієнічного догляду. Вивести дитину в ресурсну кімнату, власне, яких нас недостатньо, їх можна на пальцях перерахувати, а ресурсні кімнати повинні бути у кожній школі, оскільки є діти з розладами аутистичного спектру, вони не можуть перебувати повністю урок. У загальноосвітній школі номер 10 таку кімнату створили 6 років тому. Тут з учнями, які навчаються в інклюзивних класах, займаються асистенти педагогів, логопед та психолог. Вони допомагають дітям адаптуватися у шкільному середовищі, розповідає психологиня Вікторія Хореняк. Вони соціалізуються, вони набираються якихось хороших якостей, хороших правильних поведінкових моментів. Щоб допомогти дітям соціалізуватися, залучають їх і до позашкільних заходів, розповідає директор школи Андрій Газелишин. Це і гуртки, це і секції, і один із наших учнів досить успішно зараз займається шахами. Учні, які закінчили діти з особливими освітніми потребами, вчаться і в наших середньоспеціальних закладах, і дехто з них планує поступати навіть в вищі учбові заклади. Через недоступність деяких навчальних закладів діти із захворюваннями опорно-рухового апарату не можуть навчатися в інклюзивних класах, розповідає Ольга Гумен. Коли є сходи без пандусів всередині, десь класи знаходяться на 2-3 поверсі, і просто до цього процесу залучені всі, аби дитину з пункту А в пункт Б так не має бути. Має бути адаптовано, і дитина має сама могти добратися до класу. Але я знаю випадки цього року успішні, коли переведений був клас на перший поверх спеціально, аби навчалися діти на інклюзії.
З початку цього навчального року в інклюзивних класах у школах Тернополя навчаються 225 дітей, розповіла директорка міського інклюзивно-ресурсного центру Тетяна Бабійчук. За її словами, порівняно з минулим роком, кількість дітей з особливими освітніми потребами зросла, тому відкрили додатково 34 інклюзивні класи. Загалом їх зараз 154. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. Перший в Україні простір для навчання за допомогою пристроїв віртуальної реальності відкриють у Тернополі. Про це розповів директор Тернопільського інформаційно-аналітичного центру Олександр Терещенко. За його словами, хаб буде доступним для науковців і студентів та людей з інвалідністю. Проєкт реалізують за підтримки Міністерства цифрової трансформації України та програми ООН в Україні. Хаб відкриють у Західноукраїнському національному університеті. 6 викладачів вишу зараз проходять навчання, щоб працювати у хабі, каже ректорка Оксана Десятнюк. Це має бути команда фахівців, яка потім зможе навчати інших. Це декілька чоловік, 5-6 чоловік, відібрані молодих айтішників, спеціалістів, які зуміють потім передавати свої навички, працювати безпосередньо, бути залученими уже до цієї роботи. Планшети, цифрова інтерактивна дошка та окуляри доповненої реальності. Такими пристроями буде оснащений хаб. Обладнання вже в Україні. Його вартість поки не називають. По самі інтерактивні дошки. Це не звичайна дошка, по якій можна, грубо говоря, помалювати, там щось зміниться. Вона саме от іменно мультифункціональна. В неї вбудовані там камери, мікрофони. Вона дозволяє змінити процес навчання до такого рівня, коли там ефект присутності збільшується. Проєкт «Перший імерсивний мультифункціональний хаб» реалізують за підтримки програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. Лише на ремонт приміщення для хабу витратять орієнтовно 800 тисяч гривень, каже Ірина Масло. Відкрити його планують у листопаді. Ми надзвичайно раді, що ми виграли цей проект, і він є надзвичайно важливий для нашої організації, оскільки, власне, тема інклюзії є важлива не лише в контексті реалізації чогось для реалізації, а в контексті того, що таких людей у нас багато, і доступність цифрових технологій для них є дуже важливою. Про графік, напрямки роботи та що саме вивчатимуть у хабі, поки невідомо. Поліцейські у Тернополі зупинили водія, який перевозив 13 ящиків з рідиною для електронних цигарок без марок акцизного збору. Про це Суспільному повідомив командир роти патрульної поліції Йосип Репела. За його словами, водія зупинили на вулиці Поліській за порушення правил дорожнього руху. Він їхав з непристебнутим ременем безпеки. Авто тернополянина обшукали в багажнику, виявили товар на понад 1,5 мільйона гривень. Виявлені рідини були вилучені, та на водія було складено протокол за частиною першої статті 164 значком 5 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За цією статтею передбачено штраф до 4250 гривень. 34 заклади первинної медико-санітарної допомоги в області можуть надавати психологічну допомогу пацієнтам. Про це під час брифінгу до Всесвітнього дня психологічного здоров'я повідомила директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. В цю когорту входять і приватні сімейні лікарі, які працюють як ФОПи. Тому ми хочемо сьогодні донести до кожного, хто має тривогу, хто переживає за щось, говорити, пояснювати, що необхідно звернутися до сімейного лікаря, який знає наступний алгоритм дій. Сімейна лікарка Ірина Боровик розповіла, що за психологічною допомогою до сімейного лікаря здебільшого звертаються люди від 50 років. Саме частіше це стрес. Це стрес, який переживають, будь-то стрес гострий, будь-то стрес хронічний. І наслідки, які після стресу. Одуми печалі попрощалися 44-річним підполковником Андрієм Бойком. Священнослужителі відправили панахиду. Траурна колона пішла до Миколаївського кладовища. На Алеї Героїв над домовиною розгорнули синьо-жовтий прапор.
Інформували Андрія Бойка на алеї героїв Миколаївського кладовища. Військовий з 2014 року служив в Збройних силах України, розповіла його дружина Тетяна Бойко. За її словами, він загинув 9 червня на Запорізькому напрямку. Пізнати чоловіка, каже, не змогли, тому зробили ДНК-експертизу, результат отримали через 3 місяці. Не могли знайти тіло довгий час, а потім, коли знайшли тіло, я просто його візуально не могла опізнати. Я хотіла бути впевненою, що це він. Тому ми робили ДНК-експертизу, на яку чекали 3 довгих місяці. Він був дисциплінованим, він був мудрим керівником для своїх підлеглих. Завжди всі про нього відзиваються тільки гарними словами. І ми ним пишалися як батьком, як сім'янином. Дуже цінував свою роботу, горів нею. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні та знайомі. Серед них побратим Андрія Олександр Рудик. Він розповів, що з січня цього року Андрій Бойко служив у 33-й окремій механізованій бригаді. За його словами, Андрій був заступником командира з морально-психологічного забезпечення. Він з дитинства мріяв стати військовим. Він військовий в другому поколінні, у нього батько був військовий. Він хотів стати досить високих висот, домогтися в своїй службі. І я думаю, що він би це зробив, якби не ця трагічна і несправедлива смерть. Василь Симоненко каже, також служив разом з Андрієм Бойком. Людина, яка переживала за своє діло, яка він, як вам сказати, він душою, розумієте, душою вболював за то все, піклувався за особовий склад. У загиблого Андрія Бойка залишилася дружина та 2 доньок. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Марічка з Тернопільщини готує для військових на передовій. Розповідає, до повномасштабного вторгнення Росії вона 10 років викладала у Тернопільському вищому професійному училищі ресторанного сервісу і торгівлі. Сказати чесно, дуже хотіла зразу йти в Збройні Сили України, але так як в мене є мій син маленький вдома, я спочатку його настроїла, так само маму свою настроїла, що я хотіла йти. Марічка каже, добровільно приєдналася до Збройних сил України. На щодень у нас меню формує діловод. Він його наперед затверджує у нас в начальника продовольчої служби. І відповідно ми вже маємо меню розкладку на наступний тиждень. Салати у нас теж є, перші страви обов'язково на обід. Молочні страви, м'ясні страви. Жінка розповідає, працює разом із напарницею. З 8 до 9 години у бійців сніданок, о 13-й – обід. На сніданок, відповідно, це йде каша, так само йде м'ясо. Може бути так само входити або сертельки, або якісь консерви. Сьогодні в нас на обід борщ червоний, макарони на друге і м'ясо тушене по-домашньому. Вечеря можуть бути так само або чинахи, або каша, відповідно, або картопля. У нас на столі, відповідно, цілий день є соки, є печиво, є булочки, вафлі. Постачання є в Збройних силах досить хороше. Я думаю, що його повністю вистачає. Кажу хлопцям. Хлопці задоволені, є так само і йогурти привозять, і кефір, і молоко. Тут не можна сказати, кажу, що це. Тут всі довольні. Марічко розповідає, також інколи військовослужбовці кажуть їй, що приготувати. От коли вони поїдять, приходять, кажуть, дійсно дуже дякуємо, дуже смачно. Каже, дехто навіть каже, навіть смачніше, як вдома. Каже, навіть жінка так не готує, як приїжджають з відпустки. Але кажуть, ми цього звичайно не кажемо, бо вони обідяться. Інші переказують, ой, що у вас сьогодні смачного. Хлопці казали, що там такий борщ взагалі каже, безподобний, чи так само, чи солянка, чи інша страва. І дійсно, і ти тоді відчуваєш, що ти дійсно тут потрібна, і ти на своєму місці. Кажу, для мене це дійсно задоволення, я дуже рада. Анастасія Кисіль, Наталія Бончук, Ірина Моргун, Людмила Пиріг, Суспільне новини, Тернопіль.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.